Безпілотники Сил оборони здійснили низку вдалих атак по стратегічних цілях на території Росії. Так, за повідомленням джерел «Української правди» у Головному управлінні розвідки, дрони ГУР влучили в російський стратегічний бомбардувальник Ту-22М3 на аеродромі Оленія в Мурманській області. Саме з цієї авіабази за майже 2000 кілометрів від українського кордону регулярно злітають ворожі борти, які обстрілюють Україну крилатими ракетами. Окрім цього, зранку пролунали вибухи на ще двох аеродромах РФ – Дягілево в Рязанській області та Енгельс у Саратовській. Тут теж базується російська стратегічна авіація. Місцеві мешканці в соцмережах писали про звуки прольоту дронів та хмари диму над територією авіабаз. Ще одна вражена сьогодні ціль – це нафтопереробний завод у Рязані. З нами на зв'язку Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, вітаю вас. Добрий вечір. Доброго вечора, вітаю. Сподіваюся, що от як українці відреагували на ці новини на території Російської Федерації, які там створює Головне управління розвідки України. Звично, я би так навіть сказав, це такий звичний порядок денний вже, напевно, протягом останнього року. А росіяни до цього теж звикають? Як ви вважаєте? Ну, щодо реакції українців, ну, безумовно, ми, можливо, трохи вже звикли до таких ударів по російській території, по військових об'єктах, по НПЗ. З іншого боку, ці новини не припиняють бути для нас позитивними. Я думаю, що більшість українців радіють цим новинам, тому що вони хай потрохи, але наближають нас до завершення війни. Вони так чи інакше збільшують ціну війни для росіян. А от щодо самих росіян, я думаю, що реакція вона є різною. Я думаю, що найбільше проблему війни, наслідки негативні війни відчувають в прикордонних регіонах Росії. В першу чергу це Білгородщина. Думаю, що зараз Ростовська область, вже і Північний Кавказ теж все більше і більше відчувають такі наслідки, хоча, можливо, і менше, ніж Білгородщина. В великих містах, можливо, про війну знають тільки по телевізору. І, на жаль, пропаганда російська, вона формує оце ставлення до війни. Але за оцінками експертів, я думаю, що поступово, крок за кроком, будуть посилюватися, накопичуватися і потім посилюватися негативні наслідки, економічні, потім, можливо, і соціальні. Тому що в соціальному вимірі, як це не парадоксально, але оці гробові вливання величезні в військово-промисловий комплекс Росії, вони певною мірою, як це не парадоксально, позитивно вплинули і на соціальну ситуацію Росії. Тому очікувати, що росіяни піднімуться на протести і так далі, я думаю, зараз нема підстав так думати і робити такі висновки. Але ми бачимо в різних формах, в різних містах, але проблеми починають проявлятися, і це викликає, зокрема, протестну активність. І на етнічному ґрунті, як або релігійному, як в Дагестані, або із-за відключення електрики, як в деяких російських регіонах нещодавно, або із-за повені, як це було навесні. От саме накопичення таких проблем, я думаю, що поступово буде міняти і соціальну атмосферу в Росії, тому що врешті-решт в чому проблема? Нібито грошей стало більше, і когось з росіян не хвилює, що це внаслідок війни, хай це за рідних, які загинули, але гроші є. А з іншого боку, ці гроші йдуть з цивільного сектору, з економіки на війну. І вже в Росії посилюється інфляція, і думаю, що от саме ці диспропорції, врешті-решт, вони призведуть до серйозних соціально-економічних проблем. Але нам так чи інакше треба посилювати, збільшувати оцю ціну війни для Росії. Відчують, можливо, не прості росіяни відразу, і не у всіх регіонах Росії одномоментно. Але так чи інакше, я думаю, наслідки будуть. Ну так, економічні проблеми Росії, які вже економісти називають нестримною інфляцією, такий термін ми трошки згодом в нашому ефірі обговоримо із економістом. А зараз хочу зосередити вашу увагу, пане Володимире, на міжнародній політиці, зокрема і Китаю, який відправить свого спецпредставника у країни глобального півдня для консультацій щодо України.
України. Про це заявила речниця МЗС країни. Відомо, що спецпредставник Лі Хуей 28 липня вирушить до Бразилії, Південно-Африканської республіки і Індонезії. Там обговорять поточну ситуацію стосовно України та просування консультацій про мир, оскільки, як зазначають в китайському МЗС, бойові дії в Україні тривають понад 2 роки, але існує ризик ескалації та розширення конфлікту. І от цікаво, що якщо згадувати, що саме заявив очільник МЗС Китайської Народної Республіки Ван Ї за підсумками зустрічі із Дмитром Кулебою, нашим міністром закордонних справ, він сказав, що Китай твердо налаштований сприяти політичному врегулюванню української кризи, так вони це називають, на основі 4 принципів, викладених Сі Цзіньпінем. А от те, що вони зараз планують проводити спецконсультації з країнами глобального півдня, чи не означає це, що у такого принципового гравця, як Китай, все ж таки є поле для маневру, навіть попри от свою принциповість? Ну, це принциповість на основі китайських принципів і заради китайських інтересів. От саме це треба розуміти. Щодо причин, от такої, скажімо так, розширення маневру. Ну, про розширення маневру вже засвідчив і візит нашого міністра закордонних справ до Китаю. Оце вже публічна демонстрація Китаю, демонстрація, зокрема, на адресу Росії, що у Китаї є поле для маневру. І Китай не обмежує себе конкретними діями. Китай зберігає свою налаштованість на сприяння політичному врегулюванню війни між Росією та Україною. Да, вони не називають це війною. Ну, це їх особливість, суто ідеологічна, я думаю. Але, тим не менш, вони розуміють, що потрібні переговори. І от візит нашого міністра – це була демонстрація. З одного боку, демонстрація готовності до конструктивного діалогу з Україною, чого не було давно, на жаль, і нагадаю, це перший за 12 років візит нашого міністра закордонних справ до Китаю. Бачите, яка величезна була пауза, а зараз вона перервана і за ініціативою Китаю. Це демонстрація Москві, тому що в Пекіні не задоволені деякими зовнішньополітичними діями Путіна. І тому теж продемонстрували, що між Китаєм і Росією є певні розбіжності. Для нас дуже важливо, що Китай має великий вплив на країни глобального півдня. І якщо внаслідок візиту Дмитра Кулеби, нашого міністра, Китай активізував свою активність зовнішньополітичну саме до української тематики і направив свого спецпредставника впливові країни глобального півдня, можливо, це свідчення того, що можуть бути подальші кроки щодо, скажімо так, пошуку точок дотику між українським форматом мирного процесу, він є форматом мирного процесу, який започаткований був Україною, глобальні саміти миру і конференції, які пов'язані з ним. А з іншого боку, от ідея, яку висунули Китай і Бразилія, проведення своєї окремої конференції про мир разом з Україною і Росією. Можливо, зараз будуть якісь спільні дії, або Китай приєднається от до формату мирного процесу, який започаткований Україною, або, можливо, будуть якісь спільні заходи. Подивимось. Але так чи інакше, от саме такі дії є наслідком, безумовно, візиту нашого міністра. Китай почав проявляти більше активності в цих мирних перемовинах. І поки що, я думаю, це відповідає нашим інтересам. А яку роль тут відіграє Індія? І чому, скажімо, тут немає Індії в переліку країн глобального півдня? До речі, тут варто зазначити, що, можливо, прем'єр-міністр Індії Моді відвідає Україну з офіційним візитом. Да, це важливо, тому що, ну, треба дочекатися ще офіційного підтвердження так. Щодо цього візиту. Але про Індію ви згадали абсолютно слушно, тому що от я сказав, що це була, ну, візит нашого міністра закордонних справ до Китаю, це була демонстративна дія з боку Китаю, демонстрація на адресу Росії. І це було певною мірою пов'язано тим, що Пекін був незадоволений таким помпезним візитом прем'єр-міністра Індії до Москви. І там була така демонстрація, що нібито, знаєте, це така дружба на противагу Китаю.
Росія послаблює таким чином залежність від Китаю. У Індії складні відносини з Китаєм. Хоча вони разом в одних організаціях – ШОС, БРІКС – але протиріччя між ними достатньо серйозні. І Китай продемонстрував, що йому не сподобалась от, ця помпезність, це братання Путіна і Моді. І продемонстрували, що Китай може діяти теж нестандартно. І думаю, що от тут же, от якщо підтвердиться інформація про візит прем'єр-міністра Індії, я думаю, що от це теж наслідок, можливо, активізації і української, і китайської дипломатії. Індія, а плюси західної теж, тому що все ж таки Індія активно співпрацює з західними країнами, хоча економічно торгує масштабно з Росією. Моді розуміє, що йому теж треба демонструвати активність, не можна ігнорувати українські питання. І Моді, я так розумію, що він відчув, його візит, нагадаю, був якраз під час ракетного терористичного удару по Києву. І була критика на адресу, зокрема, з боку нашого президента. Я думаю, що, можливо, тут є етичний момент в цьому візиті, якщо він відбудеться, залагодити оцю, скажімо так, провину. Зрозуміло. І продемонструвати, що Індія готова теж брати участь активно в мирному процесі. Якщо це так, це буде ще однією перемогою української дипломатії. Дякую, пане Володимире, що долучилися до нашого ефіру. Володимир Фесенко, політолог, був в ефірі загальнонаціонального марафону «Єдині новини».